Ось уже й Волоський горіх почав лопати. Бачите, друзі, вже почалося сезон Волоського горіху. Ось воно видно. Бачите, вже пішов наш Волоський горіх. О. Так, беру ось таку палку. Трьохметрову у мене є заготовлена. І збиваю, і збираємо. О, бачите, він уже лущиться. Так, ось. Цього достанемо зараз. Оп. Ось, бачите. О. Збираємо. О. Будемо долущувати вже біля компостної ями. Скажіть, друзі, куди ви діваєте лушпіння оце з горіха? Можливо, хто навіть, я чув, якісь ліки робить з нього, бо там дуже корисний є і йод, і інші корисні речовини. Ми поки що нічого не робили, але я чув, що роблять з нього. Роблять із нього, бачите, тільки зняв, воно вже лущиться. Ось. Однією рукою незручно. Ну, покажу на прикладі одного з горіхів. Бачите, відділяється вже без. Ось так от. О, о, молодесенький. Молочний, як то кажуть. Ось. Бачите. О, і так ми його зараз полущимо. Весь отут. Руки будуть, як завжди. Ну нічого, це сезон. Друга половина вересня у нас завжди горіховий сезон. Так, ну, сьогодні ведерце це на лущу, може. Бо я бачу ще дуже-дуже багато ось. Знов, де дуже високо, беру свою чарівну палицю і збиваю. Ось так ось. Приблизно. Раніше молодший був, вилазив аж тут на саме дерево, трусив його, зараз щось спина прихватила, не полізу в цьому році. Можливо, на наступному тижні у нас там є трішки пізній сорт, отам, туди ближче до калітки. То, можливо, там наступного тижня полізу, трошки відпустить спина. Оп. Так, то, що натрусили, позбираємо. Ось так. Потрішку, я думаю, сьогодні. Назбираю. Ведерце. Так, от таким чином ми збираємо вже наш врожай і Волоського горіху.